Ви коли-небудь сіяли хліб у великому полі з традицією, з піснями? Мистецький хутір Обирок – незвичне місце поблизу Чернігова. Кілька років тому туди приїхав Леонід Кантер разом з сім'єю. До того вони подорожували по світу разом з командою молодих режисерів, знімали фільми, шукали нове. Але всіх їх об'єднувала спільна мета. Вони захотіли віднести 4 табуретки з київської кухні до 4 океанів світу. Цей задум означав те, що молоді люди захотіли розширити межі власної кухні і власної свідомості, а саме налаштувати діалог між Україною і світом. Повернувшись додому, побачивши життя великого міста, почувши його повітря, подружжя Кантерів вирішило зіграти ще одну гру – переїхати жити в село. За кілька років закинутий хутір Обирок вдалося перетворити на мистецьке поселення. Якщо ви хочете жити на Обирку, ви маєте зрозуміти просту річ. Перше, ви маєте бути готовим жити там, мусите займатися своєю самоосвітою чи освітою своїх дітей, вміти вирощувати їжу. І дуже цікаво, потрібно вміти організовувати фестивалі. Минулого травня на Обирку вперше пройшов фестиваль «Хліб». Гості фестивалю власними руками у травні хліб засівали, а вже за кілька місяців у серпні його збирали і разом випікали. Проєкт «Обирок» втілив в собі уявлення любові до природи та пропаганди творчого способу життя. Сам засновник Обирку Леонід Кантер каже, що Обирок схожий на те, коли ти з нічого створюєш місто для життя. Сьогодні ми будемо говорити про здатність кожного започатковувати бажані трансформації у містах свого життя і праці. Ті, хто хоче знайти для цього творчу енергію, мають з'ясувати, яка пристрасть, який глибинний інтерес надає змісту їхнім щоденним зусиллям. Які дії і їх результати живлять вашу мотивацію? І головне, який дар ви хочете принести світові? Відповіді на ці питання є тими рушійними силами, які скерують вас у напрямку, на якому ви зможете об'єднати свій стиль життя і внутрішні переконання. Навіть вирватися з лещат роботи в стилі 5+2. Також знайти однодумців і почати оновлювати ситуацію довкола себе. Ви коли-небудь задумувались, що робить вас щасливими? Світове дослідження цінностей World Value Survey визначило, що за рівнем щастя в країнах наша Україна посідає одне з останніх місць. Україна потрапила в світоглядний клас, в якому раціональність і традиція переважають. А вказівка зверху перемагає незалежну ініціативу і дію. Правду кажучи, в кожній країні, в тому числі і у нас, знайшлися представники іншої групи. Вони є прихильниками соціальної самосвідомості, вони не орієнтуються на авторитети вчорашнього дня, і, що найголовніше, вони вибирають практику взаємодії. З розвитком Web 2.0, під впливом тенденції do it yourself, зроби сам, творча індустрія подарувала світові багато нових талановитих облич. До того аматори, художники, котрі сиділи у закутках своїх квартир над акварельками, отримали вихід у світ. Так вони через веб-мережі, соціальні мережі, завоювали своїх перших прихильників. Пізніше, у розпал кризи 2009-го, коли система відносин у суспільстві похитнулася, цінність знайшли вже у протилежному. Тенденція «do it together», «робимо разом», прийшла до нас. Причому від самореалізації та взаємодії не відмовилися, на зміну
інтересу особистому прийшов інтерес колективний. Люди почали вчитися об'єднувати таланти та інтереси заради спільного результату. Саме на цих принципах був заснований краудсорсинг, спільне виконання проєктів, та краудфандинг, спільне фінансування проєктів. Візьмемо, до прикладу, Kickstarter, найпопулярнішу та найбільш успішнішу платформу колективного фінансування проєктів у світі. За 3 роки Kickstarter і спільнота людей профінансувала понад 30 тисяч проєктів на суму в майже 300 мільйонів доларів. Причому половина з проєктів, які з'являються на Kickstarter, знаходять своє фінансування. Художник більше не потребує, більше не чекає власного визнання, а вже економічно взаємодіє зі спільнотою, яка вірить у його результат. А спільнота, в свою чергу, перетворюється на креативний колективний м'яз, яка навчилася задовольняти власні потреби. Сьогодні медіа, в тому числі і в Україні, активно підхопили тему краудфандингу. Єдине питання, чи спрацює система колективного фінансування для України. У 2008 році наша команда задумала створення великої ідеї. Це інтернет-ресурс, покликаний об'єднувати людей з ідеями і допомагати реалізації соціально значимих задумів разом. Ми шукали сміливих, яскравих, тобто аматорів творчих індустрій. І хоча, як показав досвід, у них бракує управлінських навичок, тим не менше ми знайшли у них дещо інше, можливо, навіть більш цінне – уяву, здатність сприймати нове і готовність до дії і співучасті. Якщо вірити теоретику творчих спільнот Річарда Флориді, саме ці цінності і складають основу інновацій і прогресу в розвинутих країнах світу. За 3 роки велика ідея росла разом з людьми, які наповнювали її ідеями, своїми активностями, що мали місце в більше ніж 20 містах і селах. І мережа прогресивно мислячих людей, яких захопило посилення соціальних інновацій в Україні, напевно, є на сьогодні нашим найбільш цінним активом. Ці люди, вони сфокусовані на більш широкому застосуванні творчого і критичного підходу. І також ці люди вміють м'яко і з повагою взаємодіяти з різними гравцями в спільнотах. І також взаємодіяти з просторами у місті. Основний виклик, з яким стикаються ці люди, це відсутність доступу до фінансування без такого, який без надмірної бюрократії і нав'язаних пріоритетів. В результаті їх дії залишаються розрізненими, і що найгірше, вони втрачають можливість вчитись один у одного. Тому на початку 2012 року ми задумали експеримент. Ми запустили механізм «Спільнокошт», який є аналогом популярного нині краудфандингу, тобто механізму колективного фінансування проєктів. Під девізом «Help us, help you, help us all» – «Допоможіть нам, допомогти вам, допомогти нам всім» – ми звернулися до наших колег, однодумців, партнерів, навіть до наших мам з пропозицією підтримати нашу ініціативу «Оновити платформу». На сьогодні, на даний момент, вже 2 проекти завершили успішну кампанію по збору коштів, і ще декілька нових випробовують цю механіку у своїх містах. Віддай, якщо можеш, прийми, якщо хочеш. З таким гаслом в Україну, як ви пам'ятаєте, прийшла практика підвішеної кави. Уявіть собі, ви заходите до кав'ярні і питаєте, чи хто-небудь залишав вам що-небудь. Якщо так, це означає, що якась людина поділилася з вами тим, чим могла, або тим, чим хотіла. Прийміть цей подарунок. А якщо хочете, бажаєте, то можете залишити комусь те, що потрібно комусь, або те, що якийсь незнайомець не може собі купити. Практику підвішеної кави вигадали в Італії, а в Україну вона прийшла минулого року. З'явилась вона вперше у Харкові, за свідченням істориків, в столиці доброчинців. Взявся поширювати практику журналіст Зура Баласаня з Харкова, і вже за 2-3 місяці підвішувати каву стали майже у всіх обласних центрах України. Якщо оцінювати рейтинг міст за кількістю закладів, де практикують дарування, то найдобрішими
на сьогодні є Харків, Київ, Сімферополь, Ужгород та Івано-Франківськ. Причому, як і мріяв сам Зураб Аласанія, згодом практика вийшла за межі кав'ярні і через деякий час підвішувати стали і в хімчистках, і в аптеках. А що цікаво, в Україні ця практика дістала назву «Відкриті долоні». Стрімкість, з якою підхопили цю хвилю «Відкриті долоні» в Україні, теж є ознакою того, що суспільство «Я можу» – «I can» змінює нова соціальна тенденція «Мені не байдуже» – «I care». В традиційній економіці, де править капіталіст, головним мотивом є накопичення власної вигоди. Але в альтернативній економіці ставка робиться на соціального підприємця, який не наймає людей для того, щоб випікати хліб. Він випікає хліб для того, щоб наймати людей. Якщо ви підтримуєте, інвестуєте в традиційний бізнес, ви теж маєте певні стосунки з їх власниками, тому що ви розумієте, що ви виграєте тільки в тому випадку, якщо виграє і він. Але соціальний підприємець, він шукає дещо інше, йому потрібен зворотній зв'язок. І в цьому він дещо схожий на митця. Коли вони щось створюють нове, вони хочуть знати, що це дійсно має вплив, що те, що вони зробили, дійсно працює. І соціальний підприємець, як і художник, працює в обмін на можливість бути причиною якісних змін. Власне, для того, щоб посилити економіку, потрібно не просто посилити, вдосконалити існуючі методи, скоріше, потрібно їх повністю переосмислити. І оце бажання дарувати виводить нас в новий об'єднавчий вимір. Хаос, криза, декаданс, якщо хочете, це лише тимчасовий процес, в якому ще не було застосоване це нове усвідомлення. Пробуйте практикувати дарування у ваших колах, у вашому щоденному середовищі, особливо, якщо ви хочете відчути себе художником, творцем нової ситуації. Брати Каракулови в Росії вірять, що через практику дарування із допомогою сучасних технологій ми взагалі можемо конструювати принципово нові соціальні середовища. Теж у 2008 році вони невеликою командою, але з величезною енергією і ентузіазмом створили сервіс «Дар-удар», де ви можете речі, якими ви більше не користуєтесь, подарувати людям, яких ви вчора ще не знали. Власне, засновники сервісу вірять, що бачають значимість цієї соціальної інновації в тому, що вона вдосконалює економіку, етику, екологію і, що головне, ненасильницьки змінює світ. Тому що кожен дар – це вияв взаємної симпатії і довіри. Це така приємність бути корисним один одному. І коли ми йшли сюди, ми задалися питанням, яка роль молодих людей, що формують нові громадянські цінності. Минулого року видання Observer звернулося у своєму спецпроєкті, звернулося до читачів і запитало їх, чому ті з легкістю обирають десятку celebrities, а про молодих вчених і інноваторів зовсім нічого не знають або забувають. Видання Observer намагалося виявити нових людей, а проект мав назву «50 нових радикалів Британії». Серед кращих проєктів знайшли екологічні секонд-хенди, заснування лабораторій для альтернативних економік і, наприклад, чемпіонат світу з футболу для бездомних. Але найбільш цінним мотивом цього спецпроекту була спроба виявити і змінити фокус з зірок сфери розваг на людей, які формують нові громадянські цінності. Те, що медіа підключились до процесу формування і розвитку нових цінностей, це є справжній сейсмічний сув. Але від них ви здебільшого будете чути історію успіху. Сьогодні «Українська правда життя» і тексти також створюють цикл матеріалів про українців, які здійснюють значимі для соціуму речі. Але в реальності вільні радикали, соціальні інноватори, талановиті урбаністи, вони дуже часто експериментують і, відповідно, дуже часто переживають невдачі. Але в цих невдачах вони бачать щось таке, що стає певною сходинкою, містком, що дозволяє рухатись далі. І вони розцінюють ці невдачі як частину власної освіти.
Власне, українці, які зважилися на започаткування власної справи соціальною місією, для них практика колективного фінансування є можливістю старту. І ядро цієї моделі базується на, засноване на взаємній відповідальності. Тільки той проєкт, який зможе зібрати 100% потрібної суми у зазначений строк, отримає кошти на реалізацію. В іншому випадку всі внески будуть повернуті доброчинцям. Тільки уявіть, ви на рахунок отримаєте гроші, але ви засмучені, тому що ви хотіли, щоб той проєкт, у який ви вірили, було реалізовано. Але не знайшлося достатньо таких, як ви. Потрібно розуміти, що подібна модель краудфандингу чи спільнокошту стане успішною в суспільстві тоді, коли проявиться довіра між нами, знайдуться життєздатні та якісні проекти, а електронні платежі, на яких базується краудфандинг, стануть широковживаними. Тобто перед нами завдання створити поле довіри, де би пересікались люди з різними інтересами та діяли заради спільного результату. Українці сьогодні перебувають на стадії посіву. Те зерно, яке було покладено в землю вчора, сьогодні не проросте. Йому потрібен і час, і любов, і турбота. Економіка взаємодії, там немає ні жертв, ні жертводавців, зате там є ентузіасти та інвестори. А справжній мотив економіки взаємодії – це бажання бути причетним до створення нових можливостей в країні. Дякуємо. Дякую.